Ні російському фашизму. Під таким гаслом сотні людей влаштували ходу у Тбілісі. Активісти протестували проти розпалювання ксенофобії у суспільстві. Мовляв, це відповідь на марш грузин. 14 липня, коли вимагали посилити міграційну політику, зокрема, видворити з країни нелегалів. Нинішнє дійство не минулося без сутичок. Контрзахід влаштували противники глобалізації. Попри намагання поліції розмежувати два марші, кілька активістів з обох боків отримали легкі поранення.